стрільби, називався Чкаловським. Підійшовши до конуса метрів на 50, він вирівняв швидкість і, довернувши на нього, зробив крен із зворотним ковзанням. Коли конус на секунду завмер у перехресті прицілу, Андрій всадив в нього всі заряди, що залишилися у стрічці. Тепер він не сумнівався. Попадань вистачить зверху на всю ланку для того, щоб одержати оцінку відмінно. Після серпневих навчань за ланкою Рогачова закріпилася приємна репутація повітряних снайперів. Льотчики і голанки навчилися стріляти з ковзанням. Але Рогачов не раз повчав своїх ведених. Прийом, товариші, непоганий, але в бою небезпечний. Застосовувати його треба з розумом. Коли ми ловимо конус на ковзанні, наш літак теж завмирає в прицілі стрільця-бомбардувальника. Палиться на два кінці. Та якщо в прицілі мого літака опиниться фашист, я застосую цей прийом, не вагаючись. Напередодні дня авіації Андрій Рогачов увільнився із служби пізно. Коли вони з Мариною вибрались до міста, то ледве встигли на останній сеанс кінофільму. Перед початком показали хроніку іспанських подій. Республіканці, закіптюжені пороховим димом, відбивали атаки фашистів, кидаючи в них гранати з-за укриттів, споруджених із мішків з піском. А коли у небі Мадрида з'явились тримоторні бомбовози «Юнкерс-52», Савоя Маркетті-79, що сіяли смерть на житлові квартали міста, Андрій зовсім забув про Марину. Зараз він був там, з республіканськими льотчиками, які на Чатос і Москас атакували неповороткі туші бомбардувальників, розстрілюючи їх в притул. Чаділи густі дими, машини з косими хрестами на кілях падали вниз під радісні вигуки жителів Мадрида, які, залишивши сховище, з азартом спостерігали за повітряною коридою. Марина відчувала, що Андрій у ці хвилини був далеко від неї. Вона знала про добровольців, і їй раптом стало страшно. А якщо і Андрій вирішить? Кінофільм закінчився, застукотіли крісла, а Андрій все сидів, поринувши в думки. І підвівся, якось сумно подивився на неї і запропонував: «Ходімо, повечеряємо. Я страшенно зголоднів». «Пізно», – заперечила Марина. «Без 5:12. На вокзалі ресторан працює. До 3:00. До моста, перекинутого над залізничними коліями, простували мовчки. «Про що ти задумався?» – спитала Марина. Андрій спробував відбутись жартом. «Іду і думаю, чи підеш ти за мене заміж?» Давно збирався запитати, та духу не вистачило. Він справді збирався освідчитись їй, але все чекав відповіді на рапорт, який подав місяць тому. Він просився в Іспанію. Відповіді все не було, а освідчення зараз само злетіло з уст. «Щось раніше я не помічала у тебе несміливості», – засміялася Марина. «Так чи не так, а причина зачекати була», – сказав Андрій, серйозно думаючи, як їй пояснити, щоб не розголошувати таємницю. «Вирішується моя доля, загримлю я чи ні на цілий рік до білих ведмедів в Арктику. Якщо не командирують, то одружимось у вересні. Коли ж доведеться їхати, відкладемо весілля до повернення». Марина мовчки пригорнулась до його грудей. Вони стояли на безлюдному мосту, поки маневровий паровоз не обдав їх парою. Сміючись, вони збігли на привокзальну площу, намагаючись не думати про можливу розлуку. Через кілька днів після освідчення Андрія Марині вночі до нього постукали. Андрій встав, увімкнув світло, відчинив двері. «Дозвольте». На порозі
стояв військовий з двома шпалами в петлицях. «Заходьте». Андрій пропустив майора в кімнату. «Ви лейтенант Рогачов, Андрій Петрович?» «Так», – здивовано відповів Андрій. «Прошу пред'явити документи». Помітивши подив на обличчі Рогачова, нежданий нічний гість заспокоїв його. «Мені треба точно знати, чи з тією людиною я буду говорити». Андрій показав документи. Уважно переглянувши їх, майор задоволено кивнув. «Ваше прохання про виїзд як добровольця в Іспанію?» «Задоволено. Зараз за групою льотчиків прибуде літак. Вам треба негайно зібратись і виїхати до Москви». Андрій чекав цього повідомлення, але не думав, що це відбудеться так швидко. «Речей багато, не беріть. Усім необхідним вас екіпірують в столиці», – попередив майор. Він терпеливо чекав, поки Андрій збирався. Потім вони спустились по східцях униз і сіли в емку, що стояла біля під'їзду. «На аеродром», – розпорядився майор. Вони приїхали через безлюдне, що спало глибоким сном, авіамістечко, яке стало Андрієві дорогим, де в нього з'явилось багато друзів. На КП командира бригади зібралося четверо льотчиків. Серед них був і Іван Віхрів, підлеглий Андрія. «Командире», – зрадів льотчик, – «у нашого полку побільшало». Коли у повітрі почувся гул літака, що заходив на посадку, на КП приїхав комісар бригади Нестеренко. Утерши хусточкою спітнілу бриту голову, він ласкаво подивився на льотчиків. «Ну що, дорогі мої друзі, промов довгих виголошувати ніколи. Ви самі добровільно виявили бажання їхати туди, де пліч-о-пліч з республіканцями ведуть смертний бій з фашистами кращі сини нашої батьківщини. Будьте мужніми, стійкими і не осоромте високе звання комуніста-інтернаціоналіста. Хай вам щастить. Бажаю гідно виконати свій обов'язок і повернутись додому. Спасибі!» Дружно подякували льотчики. «Може, будуть якісь прохання?» Секунду помовчавши, Андрій наважився. «Чи не можна відлучитись на декілька хвилин, попрощатись з нареченою? Вона живе поряд». «Ні», – твердо відповів за комісара майор, який привіз його. «Ваш від'їзд має секретний характер. І з цієї миті ніяких зустрічей. Залиште її адресу, товаришу Рогачов. Я повідомлю ваших батьків і наречену, що ви відбули тривалу командировку», – сказав комісар і поплескав засмученого Андрія по плечу. «Ви тепер, товаришу, на особливому становищі. У вас незабаром будуть інші імена і біографії». Через півгодини, дозаправившись пальним, літак злетів і взяв курс на Москву. Світало. Унизу уже можна було розрізнити обриси поринулого у сон коростеня. Вон там, у будиночку під деревами, спить нічого не підозрюючи Марина. Як вона поставиться до його раптового від'їзду? Чи доведеться їм ще зустрітись? Він довго дивився в ілюмінатор, поки місто не зникло у передранковій млі. Рівно гули мотори, навіваючи сумні спогади. У м'яких кріслах із відкидними спинками було зручно напівлежати, склепивши повіки. Та сон не брав Андрія. Він, згадуючи минуле, думав про майбутнє. Що чекає його попереду? Андрій гадки не має, що доля готує йому суворі випробування в небі Іспанії, а потім Халхінголу, і що повернеться він на свій аеродром через 4 роки, коли Марина в містечку вже не буде, вона поїде з іншим.
і своїх підлеглих до важких боїв. Розділ 6. Карл фон Ріттен рвався у бій як молодий гончий пес, котрого вперше взяли на полювання, і який ще не знав сили, звичок та гостроти іклів переслідуваної жертви. Він вилетів у групі майора Рейнгард-рятувальників, ціллю яких був Мадрид. Із розповідей льотчиків, які вже понюхали пороху в небі, столицю Іспанії прикривають І-15 та І-16. Правда, винищувачів не так багато, але росіяни, що літають на них, уміють битись. Нічого. Побачимо, хто кого, самовпевнено думав Карл, щільно тримаючись ведучого і милуючись чітким строєм Ю-52 та Х-51, що зависли над ними. На підході до лінії фронту попереду з'явилась чистка «Москас», як льотчики називали І-16. Карл разом з іншими Х-51 у захваті помчався їм назустріч, ні на мить не сумніваючись у перемозі. Дюжина Х-51 проти шістки, подвійна перевага. Не рахуючи юнкерсів, хіба можна пропустити такий шанс? І 16 ішли на тій же висоті лоб-лоб. Рейнгард хитнув крилом приготуватись до бою. Але на зустрічних курсах, коли зближення таке стрімке, що на прицілюванні лишаються лічені долі секунди, великого ефекту не вийде. Тому Рейнгард вирішив піти вгору поворотом на гірці, щоб, пропустивши під собою І-16, атакувати їх ззаду. Ведені чітко виконали класичну фігуру пілотажу. Але Рейнгард, що не випускав з поля зору І-16, помітив, що шістка «Москас» розділилася на дві ланки. Одна трійка, ковзнувши вниз, атакувала неповоротких бомбардувальників Ю-52, а друга ланка почала заходити у хвіст їхній групі Х-51. Довелося і Рейнгарду дрібнити свою групу. Сам Тео кинув свою шістку вниз на допомогу атакованим юнкерсам, два з яких уже диміли підбитими моторами. А обер-лейтенантові Доберщуцу наказав битись із другою ланкою І-16. Карл заклав крутий віраж на зниження, від якого темніло в очах, намагаючись утриматись за літаком Доберщуцу. Боковим зором він побачив, що група Рейнгарда, яка була внизу, зав'язала бій з І-16, які запалили три юнкерси. Що сталося далі? Карл не зрозумів. Сипучі блискавки вогняних трас, які з'явилися звідкилясь ззаду, праворуч, ударили із важким гуркотом у мотор його Х-51. Мотор затрясся, заскриготів і, захлинувшись, припинив натужне гудіння. З-під капота повалив дим, гаряче масло забризкало козирок кабіни, від чого він став непрозорим. «Добре, що діють рулі», – подумав Карл, перевіряючи, чи надійно закриті парашутні лямки. Доки висота була 2000 метрів, треба було вирішувати, що робити – стрибати чи сідати. Внизу була нерівна, горбкувата місцевість, на якій де-не-де зеленіли клаптики селянських полів. Стрибати з керованого літака не хотілося, і Карл почав назирати майданчик для вимушеної посадки. Земля набігала швидко. Розрахунок йому вдалося зробити правильний, але майданчик був не такий рівний, як здавалося з повітря. Перед самим приземленням він побачив, що його машина падає на великі валуни, складені на краю селянської ниви. Отямився Карл у госпіталі. Голова так гула і тріщала від болю, ніби розколота на дрібні частини. Лікар, що підійшов, заспокоїв його. «Ви, лейтенанте, нарозуміли?»
народилися із срібною ложкою в роті. Відбулися тільки контузією, а могли б згоріти в машині, якби не підоспіли солдати. І от він знову у Німеччині. Контузія поступово відпускала, зійшли синці від ударів і садно одержані під час аварії Карл, після місячного відпочинку приступив до служби. А в жовтні з Іспанії привезли у цинковій домовині те, що залишилося від обер-лейтенанта. Добре, що це його командира з групи майора Рейнгарда. Вильотчики в касках йшли за труною, що потопала у квітках. Карл подумав, але ж і я міг лежати в цьому ящику. Адже Доброшюц був значно досвідченіший за мене. І от що з ним сталося. Тижнів через два після похорону Доброшюца Карл одержав звістку про те, що у берлінському військовому госпіталі Темпельгоф перебуває на лікуванні майор Тео Рейнгард, який дістав тяжкі поранення і опіки. Очевидно, в Іспанії справи йдуть не так гладко, як це показують у воєнних хроніках. Те, що збили мене і Доброшюца, ще можна зрозуміти. Але Тео Рейнгард, він же ас, один з кращих льотчиків Люфтваффе. Газети були заповнені повідомленнями про іспанські події. Невідомі підводні човни потопили два російських теплоходи, що везли продовольство і спорядження для республіканської Іспанії. Західні уряди продовжували проводити політику невтручання, всіляко гальмуючи постачання зброї республіці і перешкоджаючи в'їзду туди добровольців. А Вінстон Черчилль, що був не при справах, зробив таку заяву. Коли я читаю, що значна кількість німецьких нацистів і італійських фашистів вирушили до Іспанії для того, щоб знищити величезну кількість російських більшовиків і французьких комуністів, я шкодую про це. Але коли запитую своє серце, я не можу не відчувати, якщо всі ці озброєні туристи в Іспанії знищуватимуть одне одного з такою силою, то не залишиться нікого за винятком представників преси, які нам розкажуть про це. Отож, інтереси і безпеку Великобританії буде до певної міри забезпечено. Карлу вдалося навідати колишнього інструктора напередодні нового 1937 року. Те, що лежало в окремій госпітальній палаті, навіть віддалено не нагадувало рухливого Тео Рейнгарда. Права, стовщена гіпсом нога, підвішена тросами, стирчала обрубком. Обличчя перехрещене бинтами, і видно тільки ніс. Не хотів би бути на його місці, подумав Карл, згадавши слова сестри, яка попередила його, щоб він не втомлював хворого тривалою присутністю і не хвилював неприємними звістками. Йому так потрібні слова розради, шепотіла вона біля дверей палати. Жаль, що він відмовляється поговорити з пастором. А лівої ноги у Тео не було зовсім. Під ковдрою випиналася лише кукса вище коліна. Майор лежав нерухомо, і якби не розплющились повіки єдиного ока, тужливо визираючи з-під бинтів, то можна було б подумати, що він мертвий. «Сідай, Карле, сідай!» Почувся тихий глуховатий голос. Тільки голос залишився колишній. Все інше незнайоме. Навіть руки Тео із синюватими нігтями, що лежали зверху ковдри, скидались на зліпок із воску. «Здрастуй, Тео!» Промовив Карл не своїм, от того, що побачив голосом. Він налив води із графина у вазу, поставив букет квітів на тумбочку у головах і поклав
І до чого? Простиш медсестру, яка доглядає тебе? Я б її пригостив гостром, якби міг. Відчувалось, що кожне слово давалось йому на силу. Карл обережно усівся в крісло, що стояло недалеко від узголів'я. Під пильним поглядом Тео він почував себе ніяково від того, що нічим не може полегшити страждання командира. «Ти б краще приніс мені шнапсу», – сказав Тео свистячим напівшепотом. «А хіба можна?» Лікарі спеціально попередили, що спиртне тобі заборонено. «До дідька цих лікарів! Вони вміють тільки позбавляти людей останніх радощів. Мені тепер однаково нічого не допоможе. І гірше не нашкодить. Зважно те, коли ще прийдеш до мене. Але прихопи і ліку. Без неї у мене нічого не увільєш. А тепер я заправляюсь як літак», – спробував пожартувати чоловік Кокон. «А чим тебе годують?» «Бульйонами і протертими кашками». У палату заглянула сестра. «Гер лейтенант, у вас залишилося 5 хвилин до кінця візиту». «Не заважайте нам, сестра», – люто прохрипів Тео, блиснувши своїм оком. «Як ви осторідли з вашим піклуванням! Дайте мені здохнути спокійно!» Тео заплющив око, пересмикнувшись від болю. «Укол! Укол давай, стерво! І не проганяй лейтенанта!» Сестра, що звикла до істерик тяжкохворих, приготувала шприц із морфієм і, трохи закотивши рукав сорочки, зробила знеболюючий укол у воскову руку Тео. «Гер лейтенант, не затримуйтесь, прошу вас. Бачите, як хворому погано». Тео, почувши її шепіт, вибухнув прокльонами. Це було новим в його поведінці. Рейнгард раніше відзначався спокійним, стриманим характером. А тут, у бинтах, лежала змордована, змучена болем людина. Брутальна лайка, наче протяг, видала сестру із палати. «Вибач, Карле, що я запросивши тебе в гості. Вчиняю істерики. Зараз після уколу мені стане легше. У Берліні, крім тебе, у мене нікого не залишилось. А фрау От я не можу запросити сюди. Та й не хочу показуватись їй на очі в такому вигляді. Тео, може треба щось зробити для тебе? Єдине це не жаліти. Не жаліти мене. В усьому винен я сам. Сам зголосився їхати волонтером. А все інше у мене є. Чи багато треба каліці? Фатерлянд пам'ятає своїх героїв. Днями мене відвідав сам рейхсміністр авіації. Поздоровив з рицарським хрестом і черговим званням. Догляд за мною чудовий, але все це ні до чого. Хто я тепер? Каліка. Був би у мене люгер і сила, щоб натиснути на спусковий крючок. Примітка. Люгер – назва пістолета за ім'ям конструктора. Пістолет має і іншу назву – парабелом. Тео, перестань, Тео. Все обійдеться. Ти вилюкайся. Ну, будеш накульгувати. Не треба, не треба втішати. Я запросив тебе не для цього. Ти бачиш, що зі мною сталося. Карл промовчав. Коли не хочеш бути схожим на мене, не спішив пекло за Піренеями. Я прокляв день, коли зголосився туди їхати. Ну, хто він мені, той недомірок Франко, брат? Якого чорта ми повинні були засипати бомбами Мадрид, рівняти з землею Герніку? Для чого ми повинні були щодня вести
шалені повітряні бої. Нас послав фюрер. Фюрер. Тео брутально вилаявся. Та не будь хоч ти йолопом. Це звучало, як блюзнірство Лайка поряд зі словом «фюрер». Коли я заплющую очі, бачу завислі в повітрі десятки юнкерсів, капроні, савої. Ми їх супроводжували в кожному вильоті і в кожному вильоті ув'язувалися у бій з І-16 та І-15, як росіяни бились. Це був якийсь жах, не схожий на рицарські поєдинки, що відбувалися у 16-му році над Фландрією і Варденом. Карл був радий, що Тео хоч на якийсь час забув про свою інвалідність. Тео трохи помовчав, віддихався і заговорив знову. Бачив я одного збитого російського хлопця. На допиті він мовчав. Тоді наші виродки порубали його як капусту, повантажили в корзину і скинули з парашутом на аеродром, де базувались росіяни. Вони хотіли налякати Іванів, а вийшло навпаки. Тепер вони б'ються нещадно, помщаються за смерть своїх камерадів. Бої тривають важкі. Тепер вся надія на месершміти. Закінчив Тео і заплющив очі. Карл зрозумів, що вкрай втомив майора. Вибач, Тео, вибач мені, пора йти. Я й так забалакав тебе. Видужуй скоріше. Ми приїдемо до тебе з Ервіном Штімерманом. Він тепер літає в моїй ланці. Спасибі. Буду радий. Але не забудь мою пораду і прохання. Боже мій, як надломився наш Тео. Це пропаща людина. Навіть перестав вірити фюреру, подумав фон Ріттен, виходячи. Уже на порозі палати він почув: прощавай, Карле. Карл оглянувся і побачив, що весь біль і туга, які переповнювали цю знівечену людину, вихлюпнулись із його єдиного ока. До побачення, Тео. Карлові здалось, що він попрощався назавжди. Зустріч із Тео Рейнардом залишила в душі тягар, а через кілька днів йому повідомили, що Тео помер. Приголомшений звісткою, Карл помчав у госпіталь. Але тіло Тео вже відвезли у морг. Лікар, який лікував його, під великим секретом сказав Карлові, як другові покійного, що майор Рейнгард прийняв конячу дозу снотворного, яке він назбирав за час перебування у госпіталі. Як він ухитрився це зробити без сторонньої допомоги, для всіх лишилось загадкою. В некролозі, що з'явився у журналах «Адлер» і «Дойче Шпортфлігер», повідомлялось, що кавалер рицарського хреста, орденів «Пор Ле Меріт» і залізних хрестів першого та другого класу Тео Рейнгард помер у військовому госпіталі від ран, які дістав під час авіакатастрофи. Під знаком косого орла. Розділ перший. Ервін Штімерман був гранично уважний. Стрілка спідометра його «Опель-капітана» коливалася за 100-кілометровою позначкою. Вони мчали по новій автостраді. Позираючи на всі боки, Карл мимоволі згадав, як цю автостраду будували в'язні концтаборів. Виснажені люди у тюремній одежі із брезентовими лямками через плече тягнули котки по розжареному димучому асфальту, підхльостувані лайкою і нагаями наглядачів. Дорогу називали дорогою фюрера. І у Карла раптом ворухнулась думка. А куди ця дорога фюрера їх приведе? Чи виправдана така жорстокість до німців, що перебували в охоронному ув'язненні? Карл тут же труснув головою, намагаючись звільнитись від небезпечних.
Як би то не було, а оці напівскелети, комуністи, соціалісти, пастори і німецькі євреї дорогу побудували чудову. Тепер час їзди із Темпліна в Берлін можна було значно скоротити. Опель-капітан тільки недавно пройшов обкатку. Ервін придбав цю шикарну автомашину після того, як йому було надано лейтенантське звання. Карл не раз підсміювався із приятеля. Все одно автомобіль не по чину. Треба було зачекати із купівлею до капітанського звання. До того часу я обзаведусь Опель-адміралом, жартував у відповідь приятель. Як почуваєш себе, Карле, після Іспанії? Поцікавився Ервін, порушуючи довгу мовчанку. Карл, що сидів поряд, помацав голову. Нормально. А в перші дні голова тріщала, наче з дикого похмілля. Тоді є пропозиція. Їдьмо до мене. Мої батьки подалися на Балтійське море по туристській путівці. Сьогодні квартира у нашому розпорядженні. Я давно мрію перетворити цей острівець міщанського благополуччя на привеселий вертеп. Сподіваюсь, ти мені допоможеш у цій справі? Вельми радий бути корисним. А крихітки будуть? Ну, що за гульня без милих створінь? Пам'ятаєш тих актрис із Скелі, із якими ми гуляли у матусі Хопман перед твоїм від'їздом у Дрезден-Нойштадт? Чудові дівчата. Чудові, але, мабуть, вони давно забули про наше існування. Тільки не про моє. Я з Ільзою іноді зустрічаюсь. Поновив стосунки, перервані японською командировкою. Де ти їх розшукав? Ну, тепер Ільза і Доріс виступають у кафе Шантані Адоніс на Принцлауер-алеї. На вулицях уже спалахнули ліхтарі і реклами, коли приятелі припаркували машину неподалік від Адоніса. У круглому залі, заповненому відвідувачами, стояв гумін нетверезих голосів. Під високою розписаною амурами стелею клубочилися хмари тютюнового диму. Ервін гукнув знайомого кельнера. Той посадив їх недалеко від естради, на якій з'явилося декілька напіводягнених дівчат, щоб виконати танець «Кан-кан», що знову входив у моду. Карл Вадоніс потрапив уперше. Поки офіціант сервірував столик, він оглядівся. «Типовий шинок», – сказав Ервін. «Коли б не дівчата, я б ні за що у світі сюди не прийшов. Справді, гірлянди вицвілих штучних квітів, гіпсові позолочені статуетки, акваріум із золотими рибками, фікуси і пальми у діжках, лампіони із червоними і оранжевими абажурами – від всього цього тхнуло страшним міщанством. Та й публіка, що заповнила кафе «Шантан», була далеко не та, що відвідувала Скелю. Джаз заграв тільки на народжений модний шлягер. На естраду вийшла струнка шатенка в вузькій блискучій сукні, що спадала до самої підлоги. Плечі і спина її були оголені. Підійшовши до мікрофона, вона заспівала низьким, теплим голосом. Минуло понад 2 роки з часу їхньої зустрічі, але Карл відразу впізнав Ільзу. Коли вона закінчила співати, в залі спалахнуло світло. Розкланюючись перед публікою, що аплодувала їй, Ільза помітила Ервіна і послала йому повітряний поцілунок. Ервін показав на себе і Карла. Ільза усміхнулася, кивнула. Зрозуміла. «Заявку прийнято», – сказав Ервін і глянув на годинника. «Нам ще доведеться їх ждати хвилин так із 40». Карл помилився, гадаючи, що так відразу пізнає і Доріс. Дівчата, що брали участь у рев'ю, були підібрані за ростом і комплекцією, всі в однакових чорних перуках і густо загримировані під східних одалісок. Примітка. Одаліска – гаремна служниця або наложниця. Напівоголені тіла танцівниць то поринали у напівморок,
то яскраво осявались різнокольорними відблисками прожекторів. «Ну то що? Не пізнаєш?» – сміявся Ернен. «Ой, зорієнтуй», – признався Карл. «Не можу знайти. Шукай її по ході і манері танцювати. Всі визнають, що у Доріс чудова пластика рухів. Був би в неї впливовий покровитель, вона давно танцювала б на сцені берлінської опери». Пляшка бренді майже спорожніла, коли до їхнього столу підійшла, усміхаючись, Ільза. Позаду ходою прими балерини, майже не торкаючись підлоги, пливла Доріс. «Привіт, Карле!» – усміхнулась Ільза, наче вони розстались тільки вчора. Доріс, подивившись з-під лоба, сказала йому: «Здрастуй, пропащий. Два чини десь ховався. Познайомився із Фенріхом, а на друге побачення він прийшов обер-лейтенантом. Чим ти невдоволена, крихітко?» Пожартував Ервін, що він рідко заходить, чи що швидко чини здобуває. «Тим, що в тебе дуже довгий язик». Всі засміялись. «Налийте шампанського», – попросила Доріс. «Салют, за зустріч», – вигукнув Карл і бабахнув корком у гіпсових хамурів, пурхаючих на стелі залу. Невдовзі їхня жвава компанія мчала на автомобілі по яскраво освітлених вулицях в напрямі будинку, де жив Ервін Штімерман. Їх розбудила музика. Ервін увімкнув телефункен, який стояв у вітальні. Примітка: телефункен – назва радіоприймача, що випускала одноіменна фірма. Поглянувши на годинничок, Доріс заквапилась. «О, мені пора. Ну що, Карле, коли знову побачимось? Коли станеш майором? Я сподіваюся, що це пощастить зробити трохи раніше». Доріс зникла, залишивши на подушці сліди від нафарбованих вій. Поки Карл лежав у ванні, Ервін одвіз дівчат додому. Карл прийняв холодний душ і відчув себе бадьоріше. Сів у крісло перед приймачем, налив міцного пива. Міжнародний радіокоментатор говорив про іспанські події. Карл неуважно слухав тепер уже звичні назви: Гвадалахара, Валенсія, університетське містечко, де точилися особливо запеклі бої. Генерал Франко, підійшовши до передмістя Мадрида, забуксував біля мурів іспанської столиці. Повернувся Ервін, утираючи спітніле обличчя. «Ну і спека». Радіокоментатор недбалим тоном повідомляв: «20 червня російські льотчики Чкало, Байдуков, Біляков на літаку Ант-25 завершили безпосадочний переліт із Москви через Північний полюс в Америку. Екіпаж приземлився на американському аеродромі Ванкувер. Політ тривав 63 години. За цей час пройдено 9130 кілометрів». Ервін завмер і здивовано поглянув на Карла. «Може, він не те почув?» Карл розгорнув великий атлас. На полярній карті північної півкулі прокреслив лінію маршруту росіян. Вона простягнулася через весь аркуш від Москви, облямованої зеленими барвами лісів, через блакить морів, через вершину світу, що дихає холодом, де незаймано білу шапку полярної криги перетинало тільки павутиння меридіанів та паралелей, а далі знову через пустельні, вкриті льодом острови канадського архіпелагу, тундру, озера, каскадні гори до Ванкувера, розташованого на березі річки Колумбії. «Так, це справляє сильніше враження, ніж переліт Духу Святого Луї», – замислено сказав Ервін. Примітка: Дух Святого Луї – назва літака, на якому американець Ліндберг перелетів через Атлантику із Нью-Йорка у Париж. Ти чув, що говорив Ліндберг минулого року?
у Сполучених Штатах Америки у зачатковому стані, а у відсталій Росії тільки лозунги. Літати далі за всіх, літати вище за всіх і літати швидше за всіх. Принаймні, два перших лозунги вони виконали. Злітали далі за всіх. В Америку? Через полюс? А їхній льотчик Кокінакі забрався вище від усіх на 14 тисяч. Ну, цей переліт – червона пропаганда. Щоб залякати нас своїми рекордами, вперто торочив Карл. Нічого собі пропаганда. Спробуй повтори їхній результат. На чому ти полетиш? На Ю-86 чи на Кондорі? Упадеш без пального ще до полюса. А Дорньє Вааль, літаючий човен До-26, який ходив трансатлантичними рейсами. А? У нього дальність польоту 6 тисяч кілометрів, а росіяни пролетіли понад 9. То що, різниця є? І все ж я вірю, Карл підвищив голос. Якщо буде треба, німецькі конструктори створять такі літаки, на яких ми полетимо далі за всіх. Фюрер не допустить, щоб у комуністів були літаки кращі, ніж у нас. Розділ другий. У березні 1938 року в Австрії нацисти організували путч. Ватажок австрійських фашистів Зейс Інкварт звернувся до Гітлера з проханням про допомогу для припинення безпорядків червоних. На світанку 12 березня дивізії німецького вермахту увійшли в Австрію, і суверенна європейська держава стала провінцією Рейху. Аншлюс Австрії зійшов Гітлеру з рук зовсім безкарно. Повертаючись із театру по Принц Альберт Штрассе, Карл звернув увагу на яскраво освітлені вікна будинку льотчиків. Там відбувався грандіозний прийом з приводу присвоєння володареві повітря Герману Герінгу звання рейхсмаршала. Не встиг Карл лягти спати, як з прийому повернувся Гуго фон Еккарт. «А чому ви так рано?» – здивувався Карл. «Уяви щось, голова розболілась», – відповів Гуго. «Але ми продовжимо банкет дома. Сьогодні ми не маємо права не напитись. Банкетуйте без мене», – попросила Єва Марія і, потираючи скроні, пішла до спальні. «О, так, так», – радів Гуго фон Еккарт, наповнюючи келихи. «Дякуючи таланту фюрера, ми без крові одержали Австрію. Тепер наш рейх став ще могутнішим. З нами рахуватимуться всі країни». Карл був радий за Ватерлянд не менше, ніж Гуго, але шкодував, що їм, як і під час окупації Рейнської області, не довелося повоювати. А у молодих льотчиків так свербіли кулаки. «Ми ще покажемо, що таке велика Німеччина. Ми ще покажемо», – вигукував Гуго, охоплений приступом національного патріотизму. «Вони ще потанцюють під нашу музику». У травні загін, у якому служив Карл фон Ріттен, на чолі із штафель-капітаном Фріцем Шрамом, вирідали на двотижневий профілактичний відпочинок у Раушен, балтійський курорт, де Люфтваффе мали свою спортивну лікувальну базу. Примітка. Штафель-капітан, командир авіазагону. Транспортний Ю-52 доставив льотчиків із Темпліна в Гроссдіршкам, аеродром поблизу Кенігсберга. Біля літака їх зустрів худорлявий обер-лейтенант у формі Люфтваффе, але з темно-синіми петлицями, що свідчили про його належність до медичного персоналу. Це був начальник Раушенського профілакторію. Він відрекомендувався капітану Шраму і запросив льотчиків до автобуса. Сонце прогрівало по-літньому. Автобус котив по асфальтованому шосе, обсадженому з обох боків старими липами.
Зеленіли посіви на полях, огороджених натягнутим дротом. На лужках біля масивних корівників, навіки збудованих із гранітних валунів, паслась племінна худоба. В дренажних канавах, виритих уздовж шосе і вузькоколійних залізниць, невгавно кумкали жаби, що намовчались за довгу прибалтійську зиму. Весна – юність року. Якщо відлюдькуватий 38-річний Фріц Шрам не лишився байдужий до її чар, пожвавішав і помолодшав, то про інших льотчиків загону, яким ледве перевалило за 20, годі казати. Пройняті радісним перечуттям відпочинку, веселого безділля, вони обговорювали плани, як краще провести ці 2 тижні біля моря. Обер-лейтенант, начальник профілакторію, вислухавши їхні побажання, поспішив внести ясність. «Мушу засмутити вас. Жити доведеться за суворим розпорядком дня. Підйом о 7:00, фіззарядка о 7:20 і так далі, відбій о 23:00 годині». Закінчив він неприємним скрипучим голосом. «Потрібен нам ваш розпорядок, як зайцю, показчик повороту», – напівголосно обурився Ганс Хенске. «Так і до дівчаток не попадеш», – зітхнув Руді Шмідт. У обер-лейтенанта, як виявилось, був добрий слух. «Розпорядок ваш затверджено начальником медслужби Люфтваффе. Хочу попередити», – додав він, – «що спортивні заняття проводитиму особисто я. Моє прізвище Рунге. Запам'ятайте його про всяк випадок». У минулому заїзді були хитруни, які намагалися ухилитись від моїх занять. Вони всі поїхали із Раушена в чудовій спортивній формі, але зі стягненнями. Поминувши лісок, що дзвенів пташиними голосами, автобус в'їхав на вулицю Раушена, невеликого курортного містечка, що наїжилося гостродахими вілами зі шпилями, балкончиками і флюгерами. «Мені тут подобається», – сказав Карл, – «тиша, зелень, чудове повітря». Ервін, що всю дорогу гортав японську книжечку, глянув у вікно і згідливо кивнув. Автобус звернув на перехресті і зупинився біля кам'яного двоповерхового будинку, над яким височила надбудова у вигляді сторожової башти рицарського замку. «Це курортна водолікарня», – пояснив обер-лейтенант. «Нам належить ось ця половина приміщення». Він показав на прибудову до башти, на фронтоні якої красувався величезний орел зі свастикою, виконаний із армованого залізобетону. «Не звалиться на голову?» Карл з острахом поглянув на ваговиту прикрасу, що нависала над входом. «Як його туди затягли? Унтер-офіцери житимуть у цьому корпусі», – скрипів Рунге. «А офіцери розмістяться на дачах». Карла з Ервіном відвезли автобусом в особняк, перед входом у який лежали 2 жалюгідних сфінкси, схожі на безпритульних кошенят, закляклих під дощем. Вілла належала обер-єгерю Східної Прусії. Цей чиновник із відомства, підпорядкованого рейхсміністрові Герінгу, займав нижній поверх. Другий поверх і мансарду він здавав курортникам. Приятелі піднялися по кручених сходах і розмістилися у сусідніх кімнатах. «Непогано, непогано», – резюмував Карл. «Якби не безглуздий розпорядок», – погодився Ервін, – «тут було б просто чудово. Не думаю, що Рунге буде чавити із нас сік. Хай він відігрується на льотчиках, унтер-офіцерах. Це питання ми сьогодні вирішимо з командиром загону. Певен, Фріц Шрам зрозуміє нас. Бачив, як він степенувся, утікши від своєї фрау Марти за Данцінський коридор. Примітка – вузька ділянка польської території, якою Східна Прусія до 1939 року відокремлювалась від Німеччини.
Не так просто їм дістались голубувато-сірі мундири. Знявши їх, вони загубилися б у натовпі цивільних, а мундир льотчика в Німеччині гарантував загальну повагу навіть серед чоловіків, а ще за спритних дівиць із ДМБ, які фланірували по вулицях Раушена, то в їхніх очах можна було прочитати захоплене схиляння перед пілотом Рейху, готовність піти на зустріч їхнім побажанням. Примітка. ДМБ – спілка німецьких дівчат, жіноча фашистська організація. Карл і Ервін довго тинялися по вулицях Раушена, знайомлячись із містом. Вода у морі була ще холодна, але друзі дізнались, що на околиці є озеро, вже прогріте травневим сонцем, і почали ходити туди. Одного разу вони загорали біля чистенького озера, береги якого було укріплено диким каменем, коли це від купальні, спорудженої на бетонних палях, долинули несамовиті крики. Два голоси, жіночий і чоловічий, волали про допомогу. «Хтось тоне», – сказав Ервін. Він плавав не дуже добре і запитально подивився на Карла, чемпіона загону. «Допоможіть!» – знову почувся крик. Але тепер про допомогу благав тільки чоловік. Підбігши до купальні, приятелі побачили, як з води на мить вирвала голова в рожевій гумовій шапочці і тут же зникла. Молодий хлопець в купальних трусах кинувся до офіцерів, благаючи допомогти. «Рятуйте! Її судомою звело!» «А сам чому не рятуєш?» – поцікавився Карл. «Я погано плаваю, а там глибоко!» «Стрибай скоріше!» – поквапив Ервін. Карл пірнув і поплив до того місця, де зникла купальниця. Тут було не дуже глибоко. Дно, викладене рівною брусчаткою, добре проглядалося. Карл шукав навколо поглядом, але марно. Запас повітря в легенях кінчався. Він хотів вже випірнути, коли ліворуч біля валуна помітив червону-білу пляму. Ще кілька енергійних помахів руками, і Карл опинився біля тіла дівчини у червоному купальнику. Зірвавши із голови гумову шапочку, він ухопив її за біляві локони і потягнув нагору. На березі їх обступили Ервін і люди, що набігли невідомо звідки. Дівчину поклали на дощену підлогу. «Роби штучне дихання. Чуєш?» – гримнув Карл на Ервіна. «Спочатку треба її звільнити від води», – заперечив приятель і, перегнувши тіло дівчини через коліно, натиснув на спину. З рота й носа ринула вода. «Ось тепер можна». І Ервін став робити штучне дихання. За хвилину дівчина закашлялась і застогнала. «Буде жити твоя подружка», – ляснув Ервін по спині хлопця, що тупцював поруч. «Тільки усі відійдіть у бік, їй потрібен вітерець». Потім Карл і Ервін обережно переклали врятовану на лаву і укрили піджаком хлопця. Її лихоманило. Нарешті дівчина опритомніла. Карл уважно подивився на неї. Риси мертвотно-блідого обличчя видалися знайомими. «Безперечно, він десь бачив її. Ервіне, поки я одягнусь, пошукай транспорт. Вона надто квола, щоб йти пішки». «Гаразд, Ервін надів кашкет. Я зайду в пожежне депо. Гадаю, брандмейстер не відмовить у допомозі Фройляйн». За кілька хвилин пожежна машина стояла біля купальні. «Як ви себе почуваєте? Можете підвестись?» Дівчина заперечливо похитала головою. «Тримайтесь за шию». Карл узяв на руки дівчину, що тремтіла від холоду і нервового потрясіння. Її супутник сів у кабіну поруч із шофером, щоб показувати дорогу. Піднявшись по вулиці вгору, машина зупинилася коло крутих сходів, що вели до вілли на вершину пагорба. Карл сплигнув на землю і присвиснув. Щоб дійти до будинку, треба було подолати не менше як 100 східців.
«Хай він і несе її», – порадив Ервін, кивнувши на юнака. Тепер, коли хлопець натягнув на себе костюм і почепив на ніс окуляри, Карл згадав, де їх бачив. Рік тому на стадіоні під час Олімпійських ігор. Ні, роль рятівника йому треба доводити до кінця. Він її не донесе, заперечив Карл і обернувся до хлопця. Біжено швидше по лікаря. Це найпотрібніше, що ти можеш зробити. Так, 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 розгублено погодився хлопець і побіг униз вулицею. А ти, Ервіне, піди у найближчий гаштет і принеси роздирання. Подякувавши водієві, Карл відпустив машину і знову взяв дівчину на руки. Їй було недобре. Вона кашляла і ледве трималася за його шию. Карл доніс її до дверей і посадив на лавочку. «Удома нікого немає», – сказав він, штовхнувши зачинені вхідні двері. «Ключ під килимком», – над силу промовила дівчина. Карл відчинив двері, вніс дівчину в кімнату і поклав у ліжко. «Так, не суха одежа. Подивіться у шифоньєрі». Карл зняв із плічок махровий халат, подав їй. «Зніміть, мокре, зніміть». «Не можу», – прошепотіла дівчина, цокотячи зубами. «Допоможіть надіти халат поверх купальника». «Ні-ні-ні, так не годиться. Ви не зігрієтесь. Вас треба як слід розтерти вовняною тканиною». І він почав розтягувати купальник. «Не смійте мене роздягати», – запротестувала дівчина. «Ану, лежати тихо», – гримнув Карл. «Я вас не задля того витягував із дна озера, щоб ви загинули від запалення легенів. Мені ні до чого ваші принади». Розстебнувши купальник, він стягнув мокру, наче приклеєну тканину. Дівчина затулила обличчя руками. Надів на неї халат, вкрив до підборіддя пуховою периною. «Ну, як ви почуваєте себе тепер?» «Трохи краще. Але все одно холодно. Паморочиться голова і нудить. У вас є що-небудь із міцних напоїв?» «Що ви? Я нічого такого не п'ю. А зараз не завадило б. А каву зварити можна? Коли прийде хазяйка?» У коридорі почувся голос Ервіна. «Карле! Карле, де ти? Заходь сюди. Що приніс?» «Коньяк, чудово, чудово!» Карл налив у кофейну чашку. «Випийте за своє врятування», – сказав, підносячи до її губів. «Я не можу. Не можу, мені бридко», – вона відвернулась. «Пийте, неслухняна дівчисько, це ліки, а ліки рідко бувають приємні». Карл змусив її відпити кілька ковтків. Похлинувшись, вона закашлялась до сліз. «Ви не рятівник, а якийсь грубіян. Чого ви силою напоїли мене?» За хвилину вона віддихалась і, втерши сльози, сказала: «Але мені справді стало краще». На обличчі її почав пробуватись рум'янець. Карл налив коньяку у чашки і одну подав Ервінові. «За ваше врятування, фройлейн». В коридорі почулися квапливі кроки. Це хлопець привів лікаря. «Добрий день, лікарю», – привітав його Карл. «Ми зробили все, що могли. Тепер передаємо фройлейн у ваші руки. До побачення». Льотчики поставили на стіл порожні чашки. «Ця пригода коштувала нам обіду», – незадоволено зауважив Ервін. «За те, яку дівчину я зустрів знову. Пригадуєш Олімпіаду? А я все думаю, чого це ти так стараєшся? Хочу знав, як її звуть?» «Та не до цього було. Ні, це не так важливо. Раушен, не Берлін». Наступного дня Карл і Ервін зробили візит, щоб довідатись про здоров'я врятованої. Але її не було вдома.
«Передайте їй наші найкращі побажання», – сказав Карл, розкланяючись. Спустившись по сходах, вони вийшли на вулицю, заповнену курортниками, що гуляли. «Ти чого засмутився?» – спитав Ервін. «Дивись, скільки дівчат!» «Розумієш, вони мене сьогодні не цікавлять». Із гаштету на розі, цюкаючи підкованими підборами, вийшли, ледь похитуючись, четверо здорованів у коричневій формі СА. Примітка СА – штурмові загони нацистської партії. Судячи із блакитних верхів їхніх кепі, це були невисокі чини, нижче взводного. Штурмовики були настроєні грайливо. Вони безцеремонно розглядали зустрічних жінок, банальні дотипи, оточивши двох дівчат, намагалися зав'язати знайомство, і ті, ледве відбившись од них, кинулись навтьоки. «Тримай їх!» – вигукнув один із штурмовиків і затупотів чобітьми на місці, імітуючи погоню. Прихожі лякливо позирали на дуже веселу четвірку і обходили її стороною. «Тварюки!» – обурився він. «Я би з задоволенням набив їм пики. П'яного дурня і божевільний обходить. Охота тобі нариватись на скандал. Ну, зв'язуйся з Лайном. Їх нічим не приймеш». «Зрозумію», – продовжував обурюватися Ервін. «Чому фюрер шукає опору в цих покидьках? Вони роблять найбрудніше роботу, яку не станемо робити ні ти, ні я. Ми ж сураємось асенізаторів, могильників, прибиральників нечистот. Але ж хтось повинен цим займатися». «Так, так, мабуть, ти маєш рацію. Інтелект їм ні до чого». Приятелі пройшли центральною вулицею і завернули в сквер. З-за столика літнього ресторану їх гукнув капітан Фріц Шрам, що сидів з незнайомим паном, цивільний костюм якого виказував кадрового офіцера. «Знайомтесь, панове, ротмістер Еберхард фон Кайзер, мій товариш по службі у прусській королівській авіації», – відрекомендував Шрам свого друга. Потиснувши один одному руки, фон Кайзер запросив нових знайомих до себе в гості. Його маєток був розташований між Кенігсбергом і Раушеном. «До речі, Еберхарде, цей хлопець», – Шрам поплескав Карла по спині, – «родич Гуго фон Еккарта». «Що ти кажеш? Як поживає ця хитра бестія Гуго?» «О, він зараз у Мюнхені у генерала Шперле верховодить оперативним відділом», – задовольнив його цікавість Шрам. «Я ще тоді говорив, що він далеко піде, хоча в польотах Гуго не відзначився. Він брав іншим – хитрістю і хваткою. Гадаю, Карле, ти не передаватимеш наші слова?» «Чи не так?» – спохопився Шрам. «З якого, панове, ви мене маєте?» Образився Карлу, але слова Фріца Шрама і фон Кайзера були йому неприємні, хоча він знав, що вони кажуть правду. Підняли тост за знайомство, за успіхи. Розмова поступово перейшла на жінок. Карл і Ервін не брали в ній участі. Зате штафи капітана і його колишнього товариша по службі занесло в нетрі приємних спогадів. «Як тобі, Фріце, подобаються ті дами, що сидять поблизу оркестру, а? Може, запросимо присісти за наш стіл? Та, ну, їх одягнення якось без смакове, камераде. Та ти, напевно, старієш, примхливий, став вередливий. Раніше у війну дівоньки ще не в такому шикували, але все одно нашим коханням обділені не були». Еберхард простягнув порожній келих Карлові. «Хлюпни Рейнвейну, услужи відставному винищувачеві». Одним духом вихиливши, він обняв Фріца за плечі. «Так, голубе, нічого не вдієш, нічого не вдієш. Нема вже того любовного шалу, що кидав нас в атаку на кожен гарненький писок. Немає того захоплення любові. Ой, минули часи, коли ми у захваті марширували за жіночими спідницями, наче за полковими штандартами.
У ротмістра чай викотились п'яні сльози. Утерши їх хусточкою, він гучно висякався. Карлові здалося, що серед гуляючих він побачив фройлін, яку врятував. І він одразу заквапився. «Ходімо», – шепнув Ервінові. Штафель-капітан і його приятель не затримували їх. З Луїзою Карл зустрівся через 2 дні. Вона йшла по набережній, задумливо поглядаючи на неспокійне море. «Добрий вечір», – сказав їй Карл. «Ви мене пізнаєте?» «А як же? Мій рятівник?» – усміхнулась вона, подаючи руку. «Я багато думала про вас у ці дні. Дозвольте мені відрекомендуватись офіційно». Карл назвав себе. «Луїза фон Вальштадт. Скажіть, а де ваш нерозлучний супутник?» – спитав Карл. «О, не такий вже він нерозлучний, якщо зараз його нема зі мною». Відбулася жартом Луїза. Похмурий вечір згустив сутінки. На набережній яскраво спалахнули електричні ліхтарі, стилізовані під старовинні світильники. Із чорного мороку накочувались невидимі хвилі і, підійшовши до освітленого берега, загальмовували на обмілені, звалювались і з шумом відкочувались білою піною. Сотні чайок дрімали біля берега, заколисані погойдуванням хвиль. Важко дихаючи, бурштинове море шпурляло округлу гальку, а іноді шматочки з кам'янілої смоли, яку вранці збирали мешканці міста і курортники. «Котра, по-вашому, зараз година?» – спитала Луїза, показуючи на квітник клумбу у вигляді сонячного годинника. Світло від 3 електричних ліхтарів, що стояли недалечко, одночасно відкидало від штоки 3 тіні на 9, 12 і 3 ночі. «Вибирайте самі, яка підійде вам більше. Краще 9. О 1:00 ночі фрау Гілебранд не пустить мене додому. Хазяйка одержала чіткі вказівки від мого батька. Контроль за моєю моральністю покладено також і на пана Гольдберга. Тому мені пора». Коли вони підійшли до крутих сходів, що вели до її будинку, Карл запропонував: «Чи не хочете піднятися нагору тим же способом, яким я припровадив вас минулого разу?» «Вибачайте», – усміхнулась Луїза, «але я зовсім не пам'ятаю, як опинилася вдома і що зі мною відбулося, аж поки ви мене не напоїли коньяком. Може, показати, як це було?» – сказав Карл, намагаючись узяти її на руки, але Луїза спритно викручилась. «Не дозволяйте вільностей, бароне. Сьогодні перед ним була зовсім інша дівчина, не схожа на ту жалюгідну істоту, із якої знімав мокрий купальник». Не поспішаючи, піднялись на 116 сходинок, які він, захекавшись, відлічив того разу. Глухо шуміло верховіття 300-річних дубів. «От я й вдома. До побачення, бароне. Заходьте до нас завтра. Фрау Гілебранд готує смачну каву. Вважатиму за честь. А все ж, чому не видно рицаря, який мало не втопив вас?» Луїза уважно подивилась на Карла і похитала головою. «Ви недобра людина, хоча й зробили для мене так багато. Ну, а коли вас цікавить Герхард, то подивіться вниз». Карл обернувся і побачив, що на сходах з'явилася чоловіча постать. «Скажіть, хто він для вас?» «Далекий родич по матері. Друг дитинства». Можливо, Луїза на кілька секунд замислилася. «Нас у недалекому майбутньому заручать. По-моєму, він нечистий арієць. Невже ви ризикнете вийти за нього заміж? Чистота крові не має великого значення для мого батька. Йому часто доводиться...»
або Стальверке, власником яких є Гольдберг старший, ніж національності і розповідання майбутнього зятя. Герхард зараз учиться на економічному факультеті Берлінського університету, і водночас у художній студії він талановитий скульптор і художник. До речі, новий фонтан у Раушенському сквері – це його минулорічна робота. Кроки Гольдберга пролунали поруч. Карл закурив сигарету. «Куди ти зникла, Луїзо? Я шукав тебе цілий вечір. Гуляла біля моря і зустріла барона фон Ріттена. Познайомтесь, минулого разу вам, напевно, було не до цього. Вельми радий, бароне. Прийміть мою щиру вдячність за те, що ви зробили, рятуючи мою наречену». «Ач, вже наречену», – подумав Карл. «А вона не заперечує проти цього». «О, нема за що дякувати, пане Гольдберг. Обов'язок кожної порядної людини – надати допомогу ближньому». «Хіба може нації бути порядною людиною?» – подумав Гольдберг, але вголос сказав інше. «Прошу вибачити нас, бароне, але стає прохолодно. Фройлін Луїза ще не зовсім оклихла після того жахливого випадку. Їй потрібен відпочинок. Прощувайте, бароне. На добраніч, фройлін Луїзу». Карл поцілував їй руку. «До речі, щоб у вас не було водобоязні, треба неодмінно завтра поплавати в озері під моєю опікою. Я буду там вдень до п'ятої. Маю честь, пане Гольдберг». Карл підніс руку до козирка кашкета і, круто розвернувшись, попростував униз. Сонце палило ще дужче, ніж напередодні. Озеро було заповнене відпочиваючими. На берегах підстелили парасольки і купальні туалети курортниць, які загоряли. Луїза прийшла після обіду в супроводі Гольдберга. Побачивши Карла і Ервіна, вітально помахала рукою і попрямувала до них. Безцеремонно стала роздягатись, як перед давніми знайомими. На ній був інший, синій купальник, який пасував до її синіх очей ще більше. Карл відразу ж покликав її у воду. Міцно вчепившись в його руку, вона пішла за ним, і лише після того, як відчула, що вода тримає її, попливла сама. «Не запливайте далеко», – гукнув їм з берега Гольдберг. Своєю метушливою безпорадністю він скидався на квочку, що в каченят. «Луїзо, мені треба з вами зустрітись наодинці», – промовив Карл. «А ваша тінь Гольдберг починає псувати мої нерви». «О, не думала, що вони такі слабкі у льотчиків, а, по-моєму, ви дуже псуєте йому нерви. Повертаємося. Хоч мені з вами зовсім не страшно. Ви мені не відповіли. О, це майже неможливо. Герхард не залишає мене саму. Сьогодні увечері, після 10-ї, я буду на лавиці біля вашого будинку. Якщо ви не прийдете, то засмутите мене. Пам'ятайте, я прийду в будь-яку погоду, навіть коли з неба падатиме каміння». «Добре», – погодилася вона, занурюючи спаленіле обличчя у воду. О 10-й вечора вікно Луїзи ще яскраво світилося. Карл тихо підкрався і зупинився за кущем. Через відчинене вікно досить виразно долинав роздратований голос Гольдберга. «Коли ви, Луїзо, не припините знайомство із цим причіпливим офіцером, я змушений буду повідомити батьків, що ми тут не можемо більше залишатись. По-перше, цей причіпливий офіцер урятував мені життя», – продзвонив голос Луїзи. «А по-друге, що це за тон? Яке ви, пане Гольдберг, маєте право обмежувати коло моїх знайомств? Луїзо, люба, ви знаєте, як ваш батько ставиться до військових. Я не допущу, щоб цей обер-лейтенант переступав поріг вашої вітальні. Але ми можемо зустрічатися в іншому місці. І ви, Герхарде, чудово знаєте, що коли я захочу це зробити, то мене ніхто не втримує». І зовсім іншим тоном вона закінчила: «Уже пізно, мій друже.
Не завдавайте прикрощів на ніч. Мені й собі. Карл діждався, поки темна постать Гольдберга зникла внизу і, нечутно підтягнувшись на руках, перевалився через підвіконню в кімнату. Луїза стояла перед дзеркалом, надіваючи легке пальто. Йому здалося, що вона не здивувалася його появі. «Послухайте, флібустьєре», – сказала вона, коли Карл пригорнув її до себе. «Хіба я дала привід, але не ухилилася від поцілунку?» На завтра Карла чекав сюрприз. Коли він з'явився у будинку фрау Гіллебранд з букетом троянд, хазяйка повідомила, що Луїза поїхала. Вона одержала з дому телеграму. За нею заїхав на автомобілі пан Гольдберг, і вони відбули до Берліна. Карл сумно подивився на розкішний букет, усміхнувся і простягнув його хазяйці. «Поставте квіти у воду». Матуся Гіллебранд подякувала, подивилась на Карла хитрими очима. «Ага, мало не забула. Луїза просила передати вам ось цей конверт». Карл розпечатав його і прочитав написаний великими квапливими літерами короткий лист. «Пробач, що від'їжджаю так несподівано. Мене змушують обставини. Цілую, мій дорогий флібустьєре. І адреса з телефоном». Карл відкланявся і вирушив на пошуки Ервіна. Йому зараз конче потрібно було чоловіче співчуття. Ервіна він знайшов у сквері біля фонтана з нерозлучною японською книжечкою. Приятель уважно вислухав його. «Не розумію, чого ти напустився на цього хлопця. Він бореться за своє щастя і не збирається поступатись нареченою. Але ми з Луїзою кохаємо одне одного». «Кохаємо», посміхнувся Ервін. «Хіба може бути вічна любов у нашому тлінному світі, де людина сьогодні жива, а завтра ні? Просто вона зійшла зі стежки кохання, і тобі доведеться самотині коротати свої ночі. Це тобі каже мудрий автор 20 000 строф». Я ж він потряс книжечкою у яскравій обкладинці. Примітка. 20 000 строф – назва збірки віршів японського поета Ігаро Сейкаку. Коли проходили повз фонтан, Ервін кивнув на мармурову статую. Звернув увагу на її обличчя. Карл уважно подивився. Мармурова оголена Луїза стояла, ставши на коліно перед джерелом, тримаючи на голові глечик з водою, із якого били дзеркальні струмені. Йому стало тужно, наче він втратив її назавжди. «Одначе я тобі забув сказати, Ервіне, що цей фонтан – витвір рук скульптора Герхарда Гольдберга». Розділ третій. Карл фон Ріттен був лише пішаком у великій грі, затіяній Гітлером та його оточенням. Звісно, він нічого не знав про нараду, яку фюрер провів у серпні 1939 року з вищими чинами Люфтваффе, армії і флоту. На цю урочисту нараду не був запрошений навіть Гуго фон Еккарт, що став золотим фазаном у Рейху. Головне питання наради – роль німецьких військово-повітряних сил у майбутніх блискавичних кампаніях. На нараді були остаточно вирішені і затверджені принципи використання незаконно народженого дітища рейхсмаршала Герінга. Примітка. Створення німецьких військово-повітряних сил було порушенням Версальського договору. Ті результати, яких можна досягти, діючи в перші дні війни проти ворожих сухопутних військ, не витримують ніякого порівняння із втратами, яких здатна завдати ворожа авіація, якщо вона лишиться цілком боєздатною. Ці слова із виступу начальника головного штабу військово-повітряних сил генерала Єшонека.
повинен бути розгром авіаційного угруповання ворога і завоювання панівного становища в повітрі. Думки Ганса Єшенека стосувалися цареної стратегії. На те він і був генералом. Дрібна деталь німецької військової машини, обер-лейтенант Карл фон Ріттен мислив категоріями куди скромнішими і вище за тактичні міркування не підносився. Але завдання, поставлене перед ним, знав чудово і був готовий його виконати. Їхній авіазагін мав завдати несподіваного штурмового удару по польському аеродрому Торуні і блокувати його, перешкодивши зльоту винищувачів ворога. На початку 1939 року авіагрупа майора Келленберга втретє переозброїлась новою технікою. Цього разу їм довелося освоїти двомоторний багатоцільовий винищувач Messerschmitt 110, який дещо поступався в швидкості і маневреності ME-109Е, але мав могутніше озброєння і більший радіус дії. Оперативний аеродром на півдні Східної Прусії був оповитий густим мороком. Але відчувалося, що він не спав цієї ночі, а готувався до польотів. Звідусіль чулись приглушені голоси. Вздовж стоянок повільно переїжджали від літака до літака спецмашини, підсвічуючи дорогу тьмяними вогнями від фарників. То в одному, то в іншому місті спалахували світлячки кишенькових ліхтариків. Люди були збуджені, насторожені. Не чулось навіть голосної фельдфебельської лайки. Льотчики ланки обер-лейтенанта фон Ріттена зайняли місця у кабінах винищувачів. Стрільці-радисти, що сиділи у задніх кабінах, зарухали турельними установками, пробуючи плавність їх ходу. Усе було готове до бойового виліту. Баки наповнено бензином. Патронні і снарядні стрічки введено у приймачі кулеметів і гармат. На балочних тримачах підвішено по дві 50-кілограмові фугасні бомби. Карл, який першого разу в Іспанії рвався в бій. Є можливість перевірити себе після морального потрясіння. Чи не згас у його крові поклик предків, рицарів-тевтонів, для яких війна була звичайною справою? І все-таки часом закрадалась тривожна думка. А що коли трапиться так, як в Іспанії? Мене зіб'ють у першому ж виліті. Поляки напевно битимуться відчайдушно. Карл намагався гнати від себе ці настирливі думки, заздрив своєму командиру і загону, який мав великий бойовий досвід. Фріц Шрам тримався упевнено, наче збирався не в бій, а на побачення. Непогано б гер-обер-лейтенанте випити зараз по чаші цікави, перервав думки Карла повітряний стрілець. Теж, мабуть, хвилювався. Помовч. Обірвав його Карл. Слухай команду на запуск. На четверту годину ранку Герінг одержав повідомлення, що на всіх аеродромах Німеччини, Австрії і Східної Прусії сили першого і четвертого повітряних флотів приведено у повну готовність. Командуючий першим повітряним флотом генерал Кассельрінг у Берліні і командуючий четвертим повітряним флотом генерал Лейер у Відні теж хвилювались, як необстріляні пілоти. По-перше, вони не мали бойового досвіду масованого застосування авіації. По-друге, вони чудово усвідомлювали, що виконуючи наказ Гітлера про повітряну атаку об'єктів в Польщі, починають війну із державою, зв'язаною договірними зобов'язаннями про взаємодопомогу з Англією і Францією. Велику війну, сповнену всіляких несподіванок. Небо почало світліти. Ранок 1 вересня 1939 року. О 4 годині 45 хвилин надійшов сигнал. Політ Остмарк. Наказ на виліт. Сотні німецьких літаків піднялись у безхмарне небо. Над Європою
який обумовив чудову льотну погоду. Погода Герінга, який назвуть підлесники із штабу рейхсмаршала. Ланка фон Ріттена летіла щільним строєм. Оглядаючись, він бачив чіткі силуети своїх ведених, 6 гвинтів, які оберталися, і 3 двокільових стабілізатори ледь-ледь погойдувались у спокійному ранковому повітрі. Позаду, на відстані 2 кілометрів, прямувала решта ланок загону, які вів капітан Шрам. Через 8 хвилин після зльоту літаки перетнули невидиму лінію кордону. Тут на висоті вже світило сонце, а внизу воно ще ховалось за обрієм. Польща, яка досипала останні мирні хвилини, була оповита перед ранковою імлою. На ціль виходили уздовж чіткої лінії залізниці через зіб Познань. От попереду показалось велике місто, розташоване на правому березі Вісли. Сонце, що сходило, озолотило древні готичні собори Святого Яна і Святого Якуба. Порожевіли і руїни колишнього замку хрестоносців, розташованого між старим і новим містом. Карл неодноразово вивчав по великомасштабних аерофотознімках аеродром Торунь, де розмістилася льотна школа і 4-й авіаполк. Об'єкт удару був майже в центрі аеродрому. Це була стоянка чергових винищувачів ПЛЗ «Вовк». Аеродром прикривала зенітна батарея. Примітка. ПЛЗ – польські льотні заводи. «Вовк» – назва літака. Польські винищувачі «Вовк» значно поступалися перед МЄ-110 і в швидкості, і в озброєнні. Проти 2 гармат і 6 кулеметів Мессершмітта «Вовк» міг протиставити тільки 1 гармату і 2 кулемети. Словом, самим Мессершміттам вони були не дуже страшні. Але за авіазагоном Шрама йшли для роботи по Торуні пікіруючі бомбардувальники Ю-87, які, маючи слабке оборонне озброєння, були майже беззахисні проти винищувачів. Якщо Ланка фон Ріттена не перешкодить злетіти вовкам, ті зможуть дати доброго прочухана пікірувальникам, які повинні знищити літаки на стоянках, склади із пальним і боєприпасами, казарми з особовим складом. На аеродромі Торунь все було спокійно. Мабуть, ніхто не сподівався нальоту. Під час першого заходу Ланка Карла скинула бомби на черговий будиночок і літаки, що стояли в готовності до вильоту. Під час другого винищувачі обробили згадані цілі вогнем з гармат і кулеметів, а потім пішли на аеродром по колу. На землі палали 6 вогнищ. Горіли 5 літаків і черговий будиночок. Нижче пройшли Мессершмітти групи Шрама і скинули бомби на стоянку четвертого полку. Раптом поряд із літаками Ланки спухли вибухи зенітних снарядів. Літак Карла проскочив крізь хмарку вибуху, який на мить затьмарив сонце. В кабіні запахло горілою вибухівкою. Зенітки відкрили вогонь, хоча і з запізненням, але досить влучно. «Ервіне, ти бачиш, звідки стріляють ці хлопавки?» запитав він у приятеля. «Бачу. Обробуй їх. А я атакую 2 літаки, що запустили мотори. Єсть». Пара Ервіна, круто розвернувшись, спікірувала у північний кут аеродрому. Сам Карл взявся за польських винищувачів, які готувалися злетіти. За їхніми хвостами стояла курява, знята гвинтами, що обертались. «Атакуй правого», – сказав Карл Гансу Віхенське, а сам спікірував на вовка, що стояв трохи ліворуч. У цю мить вовк зрушив з місця і почав розбіг, намагаючись злетіти прямо. «То 10-ті,
почувся в ефірі голос Фріца Шрама. «Всім набрати висоту і звільнити місце для роботи пікірувальникам!» Зенітки, що замовкли на кілька хвилин, атаковані Ервіном, знову ожили. Один снаряд попав у МЯ-110, що летів попереду Карла. Машина спалахнула і почала падати на землю. З літака вистрибнув тільки один пілот. «Перша втрата», – подумав Карл, але його захопив азарт бою, і страх загибелі розвіявся, забувся. «Атакуємо з зенітки», – подав команду Шрам, побачивши, що батарея перенесла вогонь на групу юнкерсів, що підходили до аеродрому. Пікірувальники завершили роботу розпочату МЯ-110. Внизу палали будівлі, складські приміщення і продукція польських льотних заводів, літаки «Суми» і «Меви», «Вовки» і «Лосі». Над аеродромом Торунь здіймались чорні клуби диму. Дивлячись на величезну пожежу, що вирувала внизу, важко було повірити, що там може щось або хтось уціліти. Розділ 4. Незграбний тримоторний Ю-52 з обшивкою із гофрованого дюралю зарулив на літакову стоянку, розташовану навпроти будинку колишнього штабу Радомської авіашколи. Пілот транспортника прогрів свічки і вимкнув мотори. «Так», – сказав фон Ріттен, дивлячись на машину, що прилетіла за ними. «Цьому красеню далеко до аеродинамічної досконалості. Йому так бракує вашої прилизаності, лейтенанте», – пустив він шпильку на адресу попутника. Лейтенант Закс, високий рум'яний блондин з обличчям, яке можна було б назвати вродливим, якби не важка щелепа і тьмяні очі, видивляючись у кишенькове дзеркальце з непристойною картинкою на звороті, ретельно зачісував довге волосся, зволожене бріоліном. «Підемо завантажуватись, гер оберлейтенант?» – спитав він, не зреагувавши на жарт. Закс був цілком позбавлений почуття гумору. «Мені вантажити нічого», – Карл легко підхопив свою валізу. Закс, перехнябившись під вагою кофра, попрямував у сторону Ю-52. В другій руці він ніс рюкзак, від якого віяло запах копченої шинки. Цікаво, коли Закс устиг організувати запас. Адже ми нікуди не відлучались з аеродрому. Фон Ріттен чув, як важко дихає лейтенант, таскаючи не менш як 3 пуди, але й гадки не мав, щоб йому допомогти. Хай попотіє Скнара. Про жадібність Закса розповідали анекдоти. Сам Карл зміг дістати перед відльотом лише кілька пляшок польської горілки. Екіпаж Ю-52, відійшовши метрів на 30 від літака, димів сигаретами. «Доброго ранку», – привітався Карл. «Можна сідати?» «Ходімо, я допоможу вам розмістити речі», – сказав бортмеханік і, затоптавши сигарету, пройшов уперед. Незабаром у літак зайшла й решта членів екіпажу. Зачхав синім димком лівий мотор. З вібрації корпусу Карл відчував, як вони запускаються один за одним. Потім побачив, що земля в ілюмінаторі попливла назад. Юнкерс вирулював. Короткий розбіг, і напівпорожній літак завис у повітрі. Після швидкісного Мессершміта Карлові здалося, що Юнкерс повзе, мов допотопна карета. Унизу простяглася завойована Польща. З-під крила виднілись дрібні клапті селянських полів, напівубогі села, містечка з костьолами і синагогами. Навіть висоти польоту впадала в очі нужденність і неупорядженість. Брудні дороги, солом'яні стріхи, жалюгідні наділи. Багаті садиби і фільварки траплялися нечасто. «Варвари, які поринули у багнолі лінощі», – думав Карл про поляків. «Тепер ми вас прилучимо до німецької культури і нового порядку. Ми примусимо вас працювати на користь Рейху». Поступово
Одноманітність ландшафту набридла, і Карл, откинувшись на спинку крісла, заплющив очі. Усе у нього складалося краще, ніж він сподівався. Місяць тому, перед атакою Торуні, він і гадки не мав, що польська кампанія пройде так швидко і гладко, наче добре відрепетировані маневри. Тоді його мучила невідомість, страшила майбутня зустріч із реальним, зовсім незнайомим ворогом. Не було твердої впевненості у своїй зброї і у своїй майстерності. Одне слово, голова його була сповнена сумнівами і тривогою. А тепер він спізнав радість перемог. Ось що розгромлено. Її більше не існує. І в цьому чимала заслуга його, Карла. Правда, заворушилися союзники Польщі. Але поки вони розкачаються, Гітлер поскручує їм в'язи поодинці. Німеччині була потрібна як повітря польська перевірка, думав Карл. Вона загартувала нашу зброю, дала впевненість у майбутньому. І з цими думками Карл задрімав і прокинувся, коли приземлилися у Темпельгофі. На аеродром за льотчиками прислали чорний мерседес. В його кабіні сидів водій в ошатній есесівській формі і тонкого офіцерського габардину. Хином він був тільки ротенфюрер, молодший вождь відділення. Закс, сівши в машину, почав непокоїтись за долю неоціненного куфра і рюкзака із свининою. Льотчики знали, що їх викликали в Берлін для нагородження. «Що я робитиму, якщо нас одразу повезуть на прийом до рейхсмаршала?» – непокоївся Закс. «Не залишить же він свій вантаж у багажнику?» «Чого доброго, поки він повернеться, есмани зжеруть всю шинку, а з них нічого не візьмеш». Мовчазний водій заспокоїв його. «Спочатку льотчиків відвезуть у готель». «Я берлінець», – сказав Карл. «Прошу, завезіть мене на Віттенбергплац». «Гаразд». Невдоволено крізь зуби процідив водій. Він явно кудись поспішав. Готель, призначений для розміщення льотчиків, викликаних у Берлін, був розташований у парку Тіргартен між Зігес-Алея і Герман-Герінгштрасе. Навіть у цій дрібниці відчувалася продумана символіка. Готель гудів гучними голосами. «Фон Ріттен», – окликнув Карла знайомий обер-лейтенант із Штукасів. «Заходьте до нас в 14-й номер». Льотчик був добряче на підпитку. «Дякую, Фріце. Дякую. Але я ще не був вдома. Тоді до завтра. Від'їзд із готелю о 10 ранку». Карл махнув рукою, і небалакучий есесівець помчав його на Віттенберг-Плац. Льотчики в старанно випресуваних костюмах, духмініючи пахощами першокласних перукарень, розсілись на шкіряних сидіннях мерседесів, поданих до готелю. Їхати довелося недовго. Група автомобілів зупинилася на Вільгельмштрасе біля величезного плескатого будинку із масивними квадратними колонами із сірого мармуру. «Імперська канцелярія», – пізнав Карл і внутрішньо знітився. Всі гадали, що орден їм вручить Герінг, а їх привезли в резиденцію самого фюрера. Зустрів льотчиків двометровий здоровило гауптштурмфюрер СС з ескортного батальйону «Адольф Гітлер». Перевіривши за списком прибулих їхні документи, він провів льотчиків через внутрішній двір канцелярії, забрукований сірими плитами. Біля під'їзду головного входу нерухомо завмерли 4 есесівці у сталевих касках. Обмінявшись із ними нацистським вітанням, гауптштурмфюрер завів льотчиків у розкішний вестибюль, попросив зачекати, доки він повернеться, і показав на важкість.